Збройні сили України можуть почати контрнаступ на ще одному напрямку. Про це йдеться в аналізі Вашингтонського інституту вивчення війни, зважаючи на те, що росіяни продовжують перекидати свої війська з північної частини Донецької області для підтримки оборонних позицій на півдні України. Збройні сили України ймовірно можуть почати контрнаступ на Ізюмському напрямку. Відведення частини російських військ з північної частини Донецької області позбавить спробу наступу на слов'янськ необхідної бойової потужності. Зазначається, що передислокація російських військ до Запорізької області також свідчить про те, що українські контрнаступи не обмежуються Херсонською областю і, ймовірно, відбуватимуться по всій південній осі.